сьогодні в Миколаєві трамваї їздять вулицями, сперечаючись з маршрутками. А ще у минулому столітті це вважалось розкішю. А де були перші трамвайні шляхи, дізнаєтесь далі в сюжеті. 21 грудня 1914 року за старим стилем в Миколаєві було пущено перший трамвай на електричній тязі, а з часом було завершено будівництво трамвайного парку, який згодом переформатували у депо номер 1. Спочатку використовували вагони-конки, які довелося трохи модернізувати, зняти сходинки вздовж вагона, а відкриті майданчики зашити листами заліза. Необхідне обладнання для модернізації цих вагонів було виготовлено на суднобудівному заводі «Наваль», а найбільш складне електрообладнання було придбано в інших містах. Перші трамваї не мали на своїх дахах струмоприймачів. Електропостачання здійснювалось безпосередньо по рейках. Трамвайний рух було організовано чотирма маршрутами: вокзал «Міська лікарня», ринок «Спаськ», каботажний спуск «Кладовище», «Ковальська ринок». Наше місто вражає своєю історією. Якщо хочеш дізнатися більше, переглянь нашу рубрику «Мандрівочка». Тетяна Макушева розкриє усі таємничі факти нашого міста.